Знову за грати доведеться піти чоловікові, якого слов'янські правоохоронці затримали на одній з вулиць міста під час патрулювання. Міліціонери звернули увагу на молодика, який нервував і намагався уникнути зустрічі з патрулем. Як з'ясувалося, підозрюваний мав при собі шприц з опієм оцетильованим, який намагався сховати у певному місці. Проте це не допомогло. В ході лічного досмотру у 30-літнього мужчини під футболкою, одягнутою на ньому, приклеєним пластирем к лівому плечу, був обнаружений медицинський шприц двохкубовий, заповнений жидкістю коричневого цвіту до відмітки 0,9 мл. Внешні дана жидкість підходила під наркотичне средство опіоцетилірований. Вилучена речовина направлена на експертизу. Проти раніше засудженого порушено кримінальну справу. За зберігання наркотиків йому загрожує 3 роки в'язниці.